Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Електронний сервіс для оформлення пенсій в один дотик презентували 16 серпня в Головному управлінні Пенсійного фонду Тернопільської області. За допомогою цього веб-порталу пенсіонери тепер самостійно, не виходячи з дому, зможуть подати документи для отримання пенсії. Сьогодні ж в нас в гостях Володимир Івахов, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. Доброго вечора. Доброго вечора. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моїх колег. Пенсіонерка Людмила Милимука на пенсії більше 12 років. Коли жінка оформляла пенсію, стояла в чергах у пенсійному фонді. Я приносила документи, про свій стаж давала всі довідки. Пенсійний фонд перевіряв, посилав запит в ті місця, де я працювала. І це зайняло час, відповідний час зайняло. Якби я давала дані свої через інтернет, і вони через інтернет робили запити, це було б набагато легше і скоріше. Для того, щоб оформити пенсію через сервіс, потрібно виготовити електронний підпис, каже начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук. Електронний цифровий підпис людина може отримати як дистанційно, так і особисто звернувшись до акредитаційних центрів сертифікації ключів. З другого боку, ця послуга може бути як платна, так і безкоштовна. Для того, щоб його отримати, наприклад, це є банківські установи, якщо ви є абонентом того банку, то вам достатньо зайти в свій персональний кабінет того банку, нажавши відповідні комбінації клавіш, ви зможете отримати таку послугу і отримати собі зразу на комп'ютер електронний цифровий підпис. Після отримання електронного підпису потрібно зареєструватися на сайті Пенсійного фонду. В даному випадку, оскільки, я кажу, нам необхідний електронний цифровий підпис на сьогоднішній день для входу і подання заяви, входимо за допомогою електронного цифрового підпису. Бажаємо увійти як фізична особа, вибираємо акредитований центр сертифікації ключів. Це досить великий перелік, тут випадає перелік цих центрів, відповідно, вибираємо той центр, який нам видав ключ. Відповідно, далі обираємо стандартна процедура, хто знайомий з електронними цифровими підписами, вибираємо файл ключа, відповідно, вводимо пароль і вхід. Також у Пенсійному фонді планують запустити електронну чергу для пенсіонерів. Ми плануємо в цьому році, чи може наступний рік, запровадити електронну чергу в місті Тернополі, тому що тут у нас великий наплив пенсіонерів, щоб пенсіонери не стояли у нас в черзі і могли пройти, і якісно наші спеціалісти їх обслужити. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас, ставте свої запитання за номером студії 098-492-7499. Отже, розкажіть більше про цю нову послугу. Які її переваги? Звичайно, що ми йдемо вперед, і так само Пенсійний фонд не відстає від впровадження новітніх сервісів, які на сьогоднішній день є вимогою часу. Тому з метою того, щоб людина не витрачала свій час, запроваджено цей новий сервіс. Фактично, людина, звертаючись за призначенням пенсії, безпосередньо до Пенсійного фонду буде приходити лише один раз, тоді, коли фактично вже ця послуга буде надана. Тобто, коли пенсія вже буде призначена. Всі кроки поступові, які необхідні для надання цієї послуги, а саме для її призначення, людина буде, має можливість при її бажанні, не виходячи з дому, робити це з власного комп'ютера, а згодом, коли буде запроваджено в дію мобільний додаток, з телефону, планшета або іншого мобільного пристрою. Саме от якраз основна мета і основна ціль полягає в тому, щоб людина зверталася до Пенсійного фонду лише один єдиний раз. Коли запрацювала ця послуга? Ну, фактично, презентація її відбулася позаминулого тижня ще в Пенсійному фонді України. На минулому тижні ми також запросили вас і за вашою допомогою. Дякуємо, що ви відгукнулися. Хочемо запрезентувати всім пенсіонерам нашої області, а також тим, які сьогодні є, і ті, які будуть в майбутньому звертатися за призначенням пенсії, проінформувати їх про те, що така послуга вже є, вона діє.
Тобто вже більше тижня працює цей ресурс? Так, фактично так, вже близько 2 тижні він працює. На сьогоднішній день ми зробили тестування, тобто пенсіонер, який реально мав би звернутися за призначенням пенсії до органу пенсійного фонду, ми запропонували йому подати ці документи засобами веб-порталу через запропонований сервіс. Що було зроблено, пенсія призначена, тобто проблем жодних немає. Скільки зараз вже зареєстрували самостійно пенсіонерів? Ну, на сьогоднішній день лише тест, цей тестовий, ми провели пробну таку, як то кажуть, тестування системи. Система працює на сьогоднішній день, незважаючи на те, що фактично ми проінформували за вашою допомогою про те, що сервіс існує, він працює, ну, більше на сьогоднішній день звернень не було. Але ми сподіваємося, що буде зацікавленість наших громадян, і цей сервіс запрацює на повну, то кажуть, повною мірою. Так, зараз наші глядачі мають можливість зателефонувати і уточнити те, що їх цікавить, що їх лякає, і щоб не зареєструватися, поки вони не реєструються самостійно. Отже, давайте розкажіть, скільки часу займала реєстрація подання документів на пенсію, ну, фізично, коли людина приходила в пенсійний фонд? В кожному випадку це індивідуально, тому що всі ми розуміємо, зараз запроваджено нову систему призначення пенсій. Вона є інтегрованою по всій Україні, тобто будь-який спеціаліст пенсійного фонду, маючи відповідний рівень доступу, має можливість переглядати документи пенсіонера, ну, в тому чи іншому управлінні, де, ну, я кажу, де є відповідний рівень доступу. Запроваджено електронну пенсійну справу. Тобто для того, щоб людині призначити пенсію, відповідно, на сьогоднішній день до запровадження цього сервісу, кожна людина, яка звертається за поданням документів, відповідно, повинна чекати, поки спеціаліст пенсійного фонду відсканує всі його документи, які необхідні для визначення права і розміру пенсії. Тому, в залежності від кількості документів, в кожному випадку цей проміжок часу він є індивідуальним. А скільки ж часу займає онлайн-реєстрація? Онлайн-реєстрація – це вже залежить від бажання особи і рівня їх навиків володіння комп'ютерною технікою. Тобто там декілька хвилин буквально. Які документи потрібні для самостійної реєстрації? Ну, всі ми розуміємо, що є 3 види пенсій. Є пенсія за віком, є пенсія за інвалідністю, є пенсія в разі втрати годувальника. Для кожного виду пенсії є певний перелік свої особливості щодо переліку документів. Оленечко, маємо телефонний дзвінок, зараз ми продовжуємо. Отже, доброго вечора, ми вас слухаємо. Якщо мене слухають, алло. Дуже погано чути вас. Повторіть, будь ласка, ще раз. Алло. Так, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Я в ефірі, так. Так, слухаємо. Алло. Так, ми вас слухаємо, ставте ваше запитання. Слухайте, я вже на групі 5 років. 2014 року мені дали групу життя. Я не чую. На жаль, з технічних питань ми зараз не можемо почути ваше запитання. Зателефонуйте, будь ласка, за кілька хвилин наші техніки вирішать це питання. Отже, давайте продовжимо про документи. Про перелік, так, документів. От, як я кажу, в кожному випадку це є, в залежності від виду пенсії, це є свої особливості щодо переліку документів. Разом з тим, при зверненні за пенсією, коли ми звертаємося за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду України, там є вже зазначений перелік документів для кожного виду пенсії. Людина, в залежності від своїх особливостей, вибирає ті документи, які їй необхідно долучити для призначення пенсії відповідно до цієї електронної заяви. Як правило, для призначення пенсії за віком необхідно документи, які паспорт, ідентифікаційний код і документи, які підтверджують стаж. В ідеальному випадку це є трудова книжка. Разом з тим, можуть бути випадки, що людина навчалася, служила в армії, доглядала за дитиною в той час, коли цей період не включений до трудової книжки. Відповідно, ці документи також необхідно відсканувати і долучити до електронної заяви. Спробуємо прийняти ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Так. Ви знаєте, я включив до вас канал, тому що постійно там йде справа. Ситуація. Я звертаюся до Пенсійного фонду на гарячий номер. Я пенсіонер, інвалід. Правда, третя група.
Я вже позитивно дали. На жаль, ми зараз вас все одно дуже погано чуємо. Спробуйте знайти можливість ще раз перетелефонувати, щоб вирішити це питання. Бо ми справді хочемо вам допомогти і порадити, в чому можемо. Отже, ці документи, вони мають бути лише відскановані, чи, можливо, фотографії цих документів? Документи, які мають бути долучені до електронної заяви, мають бути в форматі або GPG, тобто це сканований документ, цей формат має фотографія так само. От, але разом з тим, якщо це багато сторінок, то бажано, щоб цей документ був створений в форматі багатосторінкового PDF. Ми запитали тернополян пенсійного віку, як вони ставляться до нової послуги пенсійного фонду. Дивимось. Я вже 15 років як на пенсії. Тоді не дуже важко було, бо з роботи там допомагали, і якось ходила і зробила, легше було. Ой, ви знаєте, я з ним не дружу, з інтернетом, мене немає, я на пенсії і тому, так що пробачте. Я давно оформлявся, я чорнобилець, так що я давно на пенсії вже. Ну, не всі, напевно, пенсіонери користуються інтернетом, тут таке, знаєте, ну, хіба що діти допомогли б, але через інтернет було б краще, не було б черг. Тернополянці Анні до пенсії залишилося 1,5 роки. А чого ви не оформляли? Та, звісно, нікуди не йдеш, оформив собі з дому, все нормально, якби воно було дійсно так, як має бути. І одразу маємо телефонний дзвінок. Спробуємо відповісти на ваше питання. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Ставте вас. Доброго вечора. Я до вас таким питанням. Я інвалід другої групи вже давно. Так. Я хочу, от була добавка до пенсії. У мене пенсія 1706 гривень. Мені не додали ні копійки. Чому? Дякую вам за запитання. Дякую за запитання. Ну, дійсно, ми вже неодноразово в цій студії відповідали на подібні запитання. На жаль, ще раз хочу повторити, що я не можу відповісти конкретно в даному випадку, який розмір пенсії має бути в конкретного пенсіонера, тому що для визначення розміру пенсії застосовуються показники індивідуальної тривалості стажу, величини заробітної плати. Я можу сказати, що на сьогоднішній день існує мінімально гарантований державою рівень пенсійного забезпечення, який визначається на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Сьогодні це 1564 гривні. Тобто нижче цього розміру пенсії ніхто свою пенсійну виплату не може отримувати. Разом з тим, ця пенсійна виплата може бути більше, що залежить, я кажу ще раз, від тривалості страхового стажу і величини заробітної плати. Але конкретно в даному випадку і в подібних запитаннях, на жаль, я конкретної відповіді надати не можу. Для роз'яснення стосовно свого пенсійного забезпечення рекомендуємо вам звернутися до відповідного відділу обслуговування громадян того району чи міста, де ви проживаєте, і я думаю, що спеціалісти наші вам допоможуть. Ви говорили про електронний цифровий підпис. Він має бути обов'язковим, бо скористатись послугою в один дотик. Ну, насправді, дійсно, для того, щоб скористатися цією послугою, і не тільки цією, а тими послугами, які дозволяє отримувати веб-портал пенсійного фонду, для безпосередньої ідентифікації особи, тобто підтвердження, що звертається саме ця, а не інша особа, для того, щоб виконати всі вимоги законодавства щодо захисту персональних даних, дійсно, для надання цих послуг використовується електронний цифровий підпис. Електронний цифровий підпис надається саме сертифікованими організаціями, тобто тими організаціями, які мають від держави відповідний дозвіл, відповідні ліцензії на виготовлення цих електронних цифрових підписів. Тобто при наданні людині електронного цифрового підпису, ця організація, яка його видає, гарантує, що вона видає цифровий підпис саме тій людині, а не іншій. Тому обов'язковою умовою для надання послуг через веб-портал Пенсійного фонду України є саме ідентифікація і реєстрація чи вхід в свій персональний кабінет за допомогою електронного цифрового підпису. Є обов'язковою, тобто можна безкоштовно зробити електронний підпис, так і платно. Яка орієнтовна вартість і де можна зробити безкоштовно? Ну, як казав вже пан Олександр Томчик, що є дуже багато, ну,
цілий ряд, скажімо так, тих центрів, які мають повноваження виготовляти і видавати людям цей електронний цифровий підпис. Найпростіше, як вже було сказано, скористатися послугами електронного банкінгу для того, аби отримати цей електронний цифровий підпис. Разом з тим, це безкоштовно. Це безкоштовно, так. Разом з тим є певні організації, які також виготовляють ці електронні підписи, але я не можу зараз чітко сказати, яка їхня вартість, тому що це, ну, якби поза компетенцією Пенсійного фонду. От, тобто це може бути Державна фіскальна служба, це можуть бути органи юстиції, це можуть бути відповідні центри залізниці. Ну, тобто ціла низка, цілий ряд організацій, які саме забезпечують виготовлення цих підписів. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи змінився порядок перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам? Перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам на сьогоднішній день не змінився. Фактично, перерахунки пенсій, які відбуваються внаслідок зміни прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, мінімальної заробітної плати і таке інше, от саме в цих випадках розмір пенсії працюючих громадян не переглядається. Дякую вам за дзвінок. В продовження теми скажу, що перерахунок пенсій працюючим громадянам відбувається що 2 роки, тобто якщо від попереднього перерахунку чи від призначення пенсії людина продовжувала працювати не менше як 2 роки, відповідно, вона має право звернутися до органу Пенсійного фонду, і цей період роботи буде дораховано до загального страхового стажу, який враховано при призначенні пенсії. Відповідно, в разі доцільності також буде враховано і заробітну плату за цих 2 роки. Продовжуємо нашу розмову. Отже, коли людина вже подала документи онлайн, за скільки часу чекати її відповідь і в якій формі? Дійсно, якщо людина подала всі документи і спеціалістами Пенсійного фонду перевірено всі ці документи, переглянуто, якщо повний перелік документів є, і цей перелік документів дає право на призначення пенсії, то на протязі 10 днів пенсія має бути призначена. У випадку, якщо поданий неповний перелік документів або є якісь моменти, які слід уточнити або додатково додати якісь документи, то претендента на призначення пенсії, відповідно, засобами смс-інформування або засобами електронної пошти буде проінформовано про те, які документи слід долучити. Якщо ж все нормально і пенсія фактично вже призначена, також засобами смс-інформування і електронної пошти буде надіслано повідомлення про те, що необхідно звернутися до органу Пенсійного фонду. І оце якраз буде той єдиний раз, коли людина повинна прийти особисто вже до органу Пенсійного фонду. Чому вона повинна прийти особисто? Тому що вона повинна подати безпосередньо оригінали тих документів, які були оцифровані і долучені до електронного звернення. Відповідно, якщо, звернувшись до Пенсійного фонду, спеціалісти перевірили, встановили достовірність документів і їх відповідність електронним копіям, буде проведено ідентифікацію особи, проставиться відповідна відмітка в електронній пенсійній справі, людині буде видано, видано пенсійне посвідчення, і на цьому, як то кажуть, послуга буде надана. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, дуже приємно. Ви знаєте, я до цього зв'язку, ми цікавлюся пенсією. Я на пенсії вже 5-й рік, вже пожитіло. От, значить, я зміну на гарячу лінію. От, бо я знаю таких людей, що стажу немає зовсім, а їм дали такі пенсії. А мені підбавили тільки мінімалку. І я маю зараз 64 гривні, а я маю 25 років стажу. Бо я вже мушу всі свої досі довгий час, я лікую 59 рік. От. І розумієте, я позвонив, мені питання, вони мені дають відповідь, що у вас такий час, а поспілкуватися фактично з працівниками Пенсійного фонду, це немає можливості. А мені тут треба буде зробити, що все гривні сюди і назад. І плюс маршрут все. Я зрозумів запитання, дякую. Ну, фактично, дійсно, наскільки я розумію, що було звернення до гарячої лінії Пенсійного фонду України стосовно того, що є інформація про те, що є певні люди, які не мають там необхідного стажу, а разом з тим пенсію їм підвищили. З цього приводу можу сказати наступне, що
якщо є дійсно інформація про те, що є випадки, коли незаконно десь хтось отримує пенсію, звичайно, що це можна робити як гарячою, за допомогою гарячої лінії, це можна робити письмово, це можна робити через той самий веб-портал Пенсійного фонду, зареєструвавшись в своєму кабінеті, і писати звернення на будь-яке фактично відділення Пенсійного фонду України взагалі по всій Україні. От тому зараз надати запитання, чому саме комусь підвищено пенсію, а в даному випадку не підвищено, можу сказати єдине, що дійсно з 1 липня, відповідно до постанови Кабінету міністрів, для громадян, які мають не менше 30 років стажу жінки і 35 років стажу чоловіки, встановлено мінімум пенсійної виплати на рівні 2000 гривень. Тобто він може бути знову ж таки більший, якщо є достатньо великий заробіток і стаж, але не може бути меншим, як 2000 гривень. Це було вже анонсовано тривалий час давніше, що урядом розглядається питання, якщо людина має значний чи тривалий страховий стаж, але з тих чи інших причин була невисока заробітна плата, відповідним чином розмір пенсії буде переглянуто. Так от, якраз 1 липня таке рішення відповідно було прийнято, і органами Пенсійного фонду було проведено відповідні перерахунки. Нагадую, що ми сьогодні говоримо про електронний сервіс для оформлення пенсії в один дотик. Отже, чи все ж таки залишилась можливість фізично подати документи на отримання пенсії? Звичайно, цей сервіс розрахований на тих людей, які мають можливість, мають бажання, мають певні навики роботи з комп'ютером для того, щоб реалізувати своє право на пенсію, не виходячи з дому. В тому числі це і для маломобільних груп населення, для тих людей, які мають певні фізичні обмеження в плані комунікації, спілкування, тобто вони мають певні проблеми з слухом, з мовою і так далі. Можуть, наприклад, користатися і активно використовують засоби веб-порталу, які на сьогоднішній день діють. Люди з обмеженими можливостями там пересуваються на колясці. Звичайно, що їм набагато зручніше звертатися і подавати чи звернення, чи заяви за допомогою веб-порталу. Разом з тим, паралельно, звичайно, що продовжують діяти, і вони і так і діятимуть надалі, відділи обслуговування громадян, які на сьогоднішній день є у всіх районних центрах нашої області, в місті Тернополі. А також хочу зазначити, що в нас є територіальні громади. Відповідно, в 31 територіальній громаді на сьогоднішній день працюють віддалені робочі місця працівників фонду, які згідно з графіком, який погоджено з відповідними головами громад, у визначені дні там, на території громади, відбувається прийом спеціалістами органів Пенсійного фонду. Більше того, хочу сказати, що вже з вересня місяця ми розширимо перелік послуг, які будуть надаватися саме на віддалених робочих місцях в територіальних громадах, для того, щоб знову ж таки люди не їхали в районний центр, а в себе за місцем проживання могли скористатися тими чи іншими послугами Пенсійного фонду. Маємо ще один телефонний дзвінок. Будь ласка, дуже коротке запитання, дуже коротка відповідь. Нас мало ефірного часу. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Я би хотіла вам поставити одне таке питання. Я відпрацювала фактично більше, майже 50 років в школі. Вища освіта, одна, друга. І в мене буквально було постійно навантаження. Але зарплати для вчителів на той час були маленькі. І тепер я сподівалася, що в зв'язку з тим, що в мене стільки багато років стажу, і відповідно, можливо, буде надбавка в липні місяці. Виявляється, надбавка прийшла, але трошки більше, ніж 10 гривень. При такому стажі, ви знаєте, це мені просто за той пенсійний фонд і за державу соромно. Як вони зневажливо ставляться до людей такого, ну, я би сказала, що мають такий високий, ну, великий стаж, так нема слів. Нема слів. Дякую. І скажіть, будь ласка, чи дійсно буде колись якесь інше відношення до тих людей, що мають такий великий стаж? Чи буде якась дійсно надбавка їм до пенсії? Дякую за запитання. Зрозуміле питання. Те, що я вже казав, що з 1 липня урядом прийнято постанову Кабінету міністрів, якою передбачено саме для тих людей, в кого є високий стаж, але невисока заробітна плата, що вони отримували пенсію на рівні прожиткового мінімуму або не набагато вищу, все ж таки знайдено можливості для того, щоб
довести рівень їхнього пенсійного забезпечення, аби він був не менше, як 2 тисячі гривень. Я не можу сказати, звичайно, що це є достатньо високий рівень. Але разом з тим, на сьогоднішній день, ще раз кажу, прожитковий мінімум – 1564 гривні. Ті люди, які мають великий стаж, але, на жаль, не напрацювали, ну, не мали впродовж трудової діяльності високої заробітної плати, не можуть отримувати сьогодні менше, ніж 2 тисячі гривень. Можуть більше, якщо є достатньо висока зарплата. Це є те, що є на сьогоднішній день. Дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що сьогодні на наші запитання відповідав Володимир Івахов, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. До побачення.